Готичні храми щедро прикрашалися різноманітними скульптурами. У готичних статуях скульптори намагалися передати душевні переживання своїх героїв, зробити більш виразними пози і жести фігур. Святі втратили колишню строгість та стали більш схожими на земних людей. Скульптори Реймського собору в образі Богоматері підкреслили її жіночість і душевну красу. Святий Йосип на порталі того ж собору схожий на галантного лицаря. У нього кокетливо закручені вуса, у прижмурених очах світиться розум, а на губах грає посмішка. У німецькому місті Наумбург у міському соборі і донині стоїть 12 статуй донаторів, тобто феодалів, які пожертвували гроші на будову собору. Хоча скульптори ніколи не бачили цих людей, які померли понад 200 років до того, але кожну статую вони наділили яскравим та індивідуальним характером. Тут безвільний маркграф Герман зі своєю лукавою жінкою Ріглінтою, мужній воїн маркграф Екегард і його юна задумлива дружина Ута та інші. Розгляньте зображення статуй із порталів Шардського собору та поміркуйте про характерні риси скульптури готичного стилю.